Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в США, до нас доєднується. Поговоримо про цей візит Блінкена до Сі Цзіньпіна, власне, і які наслідки може чи матиме цей візит. Вітаю вас, пане Андрію, слава Україні! Героям слава! Пане Андрію, ну от... Основною візитою, метою візиту Блінкена до Китаю, серед основних, скажімо так, цілей, так, було передати Пекіну послання про недопустимість підтримки Росії війні проти України. На вашу думку, чи все ж таки дослухається, чи почув ці попередження Сі Цзіньпін? Це тільки одна частина такі переговори. Я думаю, важливо включити так само, що в Гаваях тільки минулого місяця були перші переговори військові між США і Китайська імперія, щоб розуміти, де і як вони співпрацюють або проти себе працюють у світі. І це перший раз у 3 роки, що вони такі зустріч мали між військових командирів обидвох армій. То це одна. Тут маємо Блінкен, котрий відвідує Китаю, і так само у червні нарешті буде Велика Сімка. То є різні можливості, щоб Америка вплинула на Китаю. І Америка працює по рядах. То перше військо, тоді дипломатичний стан, а тоді нарешті президент з президентом буде говорити. І все займає справу не тільки Тайвану, як ви згадали, як і так само співпраця Росії з Китаю, скільки зброї передає Китай, бо Америка дуже добре зрозуміє, який вплив і контроль зараз тепер Китай має над Росією, не тільки через війну, але й так само далекий схід Росії, який китайські фермери тепер прибрали майже зовсім. Якщо от говорити, пане Андрію, про там санкції, зокрема, які от будуть посилюватись в разі, там, якщо Китай не дослухається, про що Блінкен сказав, а ну наскільки вони дійсно можуть налякати Китай? От навіть Китай же спостерігає так само за Росією і за тими санкціями, які запроваджуються Заходом проти Росії. Але по факту, ну вони напевно діють, але не так точно, як нам би хотілося в Україні. Скажімо, от наскільки це може бути дійсно таким методом впливу на Сі Цзіньпіна? Наскільки це може його якимось чином, ну скажімо, скоригувати його поведінку в контексті підтримки Росії? Є дві різниці санкцій щодо Китаю і проти Росії. Одне, що санкції не є такі, будь-які санкції, які існують, і це дуже мало, проти Китаю не є такі сильні, ніж такі, які ми маємо проти Росії, навіть і що ми би хотіли сильніші проти Росії зараз тепер. Але друге, з другого боку, Китай, знаєте, зрозуміти, що це є країна, що має понад 1 мільярд осіб. Вони не хочуть, як і Індія, ніколи не би хотіла відкриту війну таку. Вони можуть гарячі слів вживати, але вони не хочуть мати відкриту війну, ані такі острі санкції, бо займатися стільки більшість громаду, їм санкції би дуже багато сильніше були через те, що вони мають стільки людей годувати, їм треба продукти, їм треба речі купувати. І це би був жах, як такі острі санкції, які США вживає проти Росії, Америка би дала на Китаю. То це зовсім Китай не хоче включитися до такого режиму. Єнс Столтенберг заявив про те, що генсек НАТО, про те, що минулого року Росія імпортувала 90% своєї мікроелектроніки з Китаю, тієї електроніки, мікроелектроніки, так, яка використовується для там виробництва ракет, якісь складові до літаків, до танків і так далі. Чи може дійсно внаслідок тиску Сполучених Штатів Китай скоротити оце постачання до Росії цих складових? Наскільки? І як це може позначитись на російському ВПК? Чи Китай може? 100%. Їх вплив на економію Росії не тільки на військові справи, а зовсім. Знаєте, Китай, російська торгівля вживає китайський юань на чверть свої економічні дії. Всі решта інші країни так само включаються, їхні гроші
включається чверть так само, решта все в рублів. То такий вплив економічний, який Китай має, вони би могли терміново перемінити думку Росії. Але я думаю, ця війна і теперішній стан, як Америка мусить свій огляд мати на Росію тепер і Європу, допомагає Китаю, то їм це допомагає, щоб зараз війна була в Україні. І допомогти Росії, скільки вони можуть, тільки щоб війна продовжилася їм. І тоді вони можуть сконцентрувати на Тайвань чи будь-які події у Азійських океанів. І це, ну, головне, що війна, продовжити війну допомагає політично Китаю на світовій сфері. Пане Андрію, ну а от ми розуміємо прекрасно, що ну Китай теж ще тісно пов'язаний з Заходом, там по торгових якихось зв'язках і так далі, тому подібне. Ну і невигідний там конфлікт так само гострий Китаю з Заходом. Про це, до речі, теж говорив і вже згаданий мною Єн Столтенберг, каже, що вони хочуть там і зберегти стосунки з Заходом, і підтримувати Росію. І от тут питання, а якщо, ну, може трапитись таке, що, ну, Сі Цзіньпін скаже... Ви там собі говоріть, а я буду робити те, що я хочу робити. От наскільки можуть погіршити стосунки між Китаю і Заходом в своєму максимумі? І, ну, до прикладу, тиск США, чи не спонукатиме він Китай навпаки активізуватись в підтримці Росії і там в своїх діях проти Тайваню, до прикладу? Я думаю, знову звернутися до цей графік, я пояснив, що перші ті військові переговори, зараз тепер Блінкен, тоді Велика Сімка. Ми знаємо, що в літі мають бути не тільки натівський саміт, але й так само саміт про саміт миру. Так. І чи Китай буде включитися в тім? Дуже цікаво, як Китай включився до справи при ООНі щодо Близького Сходу. Вони від часу до часу підтримують позицію Росії, яка є позиція хаосу мати в генсеку зараз в ООН. Але так само вони від часу до часу відмовляються, коли США просить, щоб вони відмовлялися чи стримуються. Ваше питання є дуже включне зараз тепер, що чому Китай робить і як їх переконати. Але ми, як ми бачили через останні кілька місяців, їх дипломатичні, що вони роблять як дипломатично в ООНі, як і так само я згадав, що є різні круглі столи, чи то Велика Сімка, чи то переговори миру. Ми не знаємо, як вони будуть включитися, але всі ті є можливість, як сьогоднішній день з Блінкеном, щоб переконати трошки-трошки до боку там, де вони б могли допомогти. Дякую дуже, пане Андрію, за ваше бачення ситуації, за ваші роз'яснення. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Сполучених Штатах, був з нами на зв'язку, говорили про візит Ентоні Блінкена до Китаю, ну і, власне,